Дорожнє полотно набережної імені Василя Стефаника в Івано-Франківську обіцяють відремонтувати до початку грудня поточного року. Про це на спільній прес-конференції повідомили голова облдержадміністрації Олег Гончарук та керівник будівельної компанії «Трейд Західбуд» Ігор Дем'янів та народний депутат України Олександр Шевченко. За якими технологіями ремонтуватимуть дорогу та скільки коштуватиме оновлена набережна – про це ви дізнаєтеся із наступного сюжету. Дешево і за найсучаснішими технологіями набережна імені Василя Стефаника таки дочекалась ремонту. Як зауважив голова облдержадміністрації Олег Гончарук, завдяки підтримці Олександра Шевченка Івано-Франківськ отримає якісну та надійну дорогу вже цього року. За допомогою і підтримки Олександра Леонідовича Шевченка, Ігоря Михайловича було знайдено компромісне рішення, яке передбачає здачу об'їзної нашої дороги набережної Стефаника. В свою чергу Олександр Шевченко пообіцяв, що для будівництва дороги будуть використовувати сучасні матеріали та передові технології. Більше того, підрядник безкоштовно буде обслуговувати дорогу протягом цього зимового сезону. Там будуть примінені абсолютно європейські технології. Я думаю, що спільними зусиллями, завдячуючи, напевно, в першу чергу потребам громади, ми зробимо цю дорогу, ну так по планах, десь на початок грудня. А директор організації, яка виграла тендер на виконання робіт, будівельна компанія «Трейд Західбуд» Ігор Дем'янів повідомив, що його організація виконає роботи по облаштуванню дороги, тротуарів та освітлення. Ми десь в своїй мірі признали, що та технологія, яку пропонують субпідрядні організації, є більш ефективною і більш сучасною європейською технологією. І тому ми пішли на такий крок, що залучили субпідрядну організацію на користь громадськості, на користь місту нашому Івано-Франківську. Ми, в свою чергу, виконаємо ряд інших робіт – дощова каналізація, електричні мережі, тротуари. Нагадаємо, 26 вересня було підписано угоду з генпідрядною організацією про початок виконання ремонтних робіт на вулиці Набережна. Договір підписано з будівельною компанією «Трейд Західбуд». Офіційним переможцем тендеру сума кошторису складає 38 130 000 гривень. Ольга Грицьєва, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.